Привіт, я Олександра. і це хвилина з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про відповідальність за незастосування реєстраторів розрахункових операцій у 2022 році на поточний момент під час воєнного стану на території України. Якщо ви підприємець чи ваше підприємство здійснює роздрібну торгівлю, чи підпадає під вимоги законодавства про застосування РРО і ви не застосовуєте РРО. А відповідальність за порушення у цей час відсутня. Тобто це спеціальна норма перехідних положень податкового законодавства, яка не передбачає штрафних санкцій до такого суб'єкту господарювання. Виняток становить підакцизний товар, якщо ви продаєте товар, який має акцизну марку, це паливо, це алкоголь і таке решта. І, звісно, в цій частині ваш обов'язок є і санкції залишаються. А, і а, я рекомендую взагалі суб'єктам, які підпали під вимогу використання РРО, не, а, не саботувати цю норму, не, а, не навмисно не робити такого, що ви не застосовуєте РРО і порушуєте законодавство. Тобто, звільнення від відповідальності це все-таки звільнення від відповідальності, а не дозвіл на застосування, розумієте? Ось, що я можу ще сказати: додатково зараз запроваджена норма, яка дозволяє за скаргою клієнта, за скаргою покупця про невидачу чеку, податковим органам дозволяє здійснити позапланову перевірку. Якщо немає відповідальності, мені складно сказати, як буде виглядати ця перевірка. А, тобто прийдуть, подивляться, що ви не застосовуєте РРО, скажуть, ну це дуже погано, треба застосовувати. Ну якось так я, мені складно сказати, як це буде на практиці. Тим не менше, я звертаю вашу увагу, що звільнення від відповідальності не дорівнює дозволу роботи з РРО. А якщо вже ви потрапили в складну ситуацію, ви працювали без РРО, прийшла перевірка і намагається. Застосувати санкцію, то я думаю, що санкцію не можна застосувати. Звертайтеся до юристів, які допоможуть вам скасувати такі санкції, якщо вони до вас застосовані. Але загалом працюйте правильно і всього вам найкращого. До побачення.